Ви дивитесь новини на UA Чернігів. Мене звуть Анастасія Лоза. Вітаю вас. Наразі 210-та окружна виборча комісія встигла перерахувати голоси 19 з 33 дільниць. Нагадаємо, ОВК виконує рішення 6-го Київського апеляційного адміністративного суду про повторний перерахунок. Закінчити його мали б сьогодні у 5-й, про це сказав голова Чернігівського осередку Комітету виборців України Володимир Андрійченко. Він офіційний спостерігач перерахунку. За його словами, вчора о 14:30 до 210-ї ОВК у Прилуках почали з'їжджатися члени ДВК з протоколами. Комісія розпочала засідання, о 15:00 почали перераховувати голоси. Туди приїхали також 4 представники ЦВК для забезпечення законності виборчого процесу. Сьогодні ж ЦВК має оголосити результати голосування. Рішення про перерахунок 6-й апеляційний суд Києва прийняв в суботу об 11:00 вечора. Про це UA Чернігів сказав адвокат кандидата в нардепи Бориса Приходька Микола Турбєєв. За його словами, апеляційну скаргу до суду подала голова 210-ї ОВК Оксана Соколовська. Вона оскаржувала рішення Чернігівського окружного адміністративного суду про перерахунок голосів на 33 дільницях 210-ї ОВК. Нагадаємо, кандидат у народні депутати за 210-м округом Борис Приходько звертався до суду, щоб оскаржити частину рішень окружної виборчої комісії та вимагав перерахунку голосів. За даними ЦВК, у 210-му окрузі порахували 100% протоколів. Там наразі перемагає самовисуванець Сергій Коровченко, набравши 16 448 голосів виборців. На 153 голоси менше у Бориса Приходько, теж самовисуванця. Адвокат Приходька Микола Турбєєв каже, вимагали здійснити перерахунок на тих проблемних дільницях, де були зафіксовані порушення. Ми намагаємося отримати коментар Сергія Коровченка або його представників. У соціальній мережі Facebook він вчора написав, що рішення суду про перерахунок безпрецедентне, а дії Приходька назвав брудними технологіями. З першої ночі до 10-ї дня у Чернігові був перекритий проїзд на вулицю Незалежності з боку вулиці Любицької. Через це зранку утворилися затори. Про це UA Чернігів сказала пресофіцерка патрульної поліції області Анна Чернявська. Сталося це через те, що у першій ночі під залізничним мостом у мікрорайоні Масани перекинувся КАМАЗ з металобрухтом. При в'їзді 49-річний водій вантажівки з маніпулятором наїхав на бордюр та перекинувся. Вантаж, який він перевозив, металобрухт висипався на проїжджу частину, також на дорогу витекло моторне мастило. Як ліквідовували наслідки аварії, розкаже Валентина Милько. Дев'ята ранку, вулиця Гагаріна, 5 у Чернігові. Тут утворився затор через перекритий проїзд на вулицю Незалежності з боку вулиці Любецької. О 7:50 тут зіштовхнулися 5 машин. На Масанах, там же під мостом, то машина перевернута, і всі їдуть сюди. Тут була, виходить, пробочка. Я, виходить, став за Жигулем і услышав стуки ззаді, посмотрел, не успів посмотрети в зеркало і среагувати, як-то убежати. І мене догнав, виходить, дідок, он на Шкоді. Понедельник, да. День тяжелый. В 10 часов должен быть в Киеве. В 7:50 я здесь застрял. Я стоял в пробке и услышал сзади грохот, потом услышал толчок. Все. Все нормально, все здоровы, все. Все полностью адекватные, никто не пьяный. Уже пояснения все понаписывали, ожидаем возврат документов, чтобы разъехаться. Водій машини, яка спричинила ДТП, говорити відмовився. Пресофіцерка патрульної поліції області Анна Чернявська каже, на нього патрульні склали протокол, який направлять до суду. Водій 1969 року народження, керуючи автомобілем «Джилі», відволікся від керування і здійснив зіткнення з попереду зупинившимися автомобілями. За попередньою інформацією, водій тверезий. Анна Чернявська каже, дорога під залізничним мостом у мікрорайоні Масани була перекрита через те, що о першій ночі там перекинувся КАМАЗ з металобрухтом, наїхавши на бордюрний камінь. На цих фото ви бачите, як це було. Водій був тверезий, він на місці події залишився, він повністю визнав свою вину. Водій не постраждав від швидкої допомоги, він відмовився. На водія патрульні склали протокол за статтею 124. Також далі всі документи, вони будуть направлені на розгляд суду для прийняття відповідного рішення. Також з КАМАЗу на дорогу витекло моторне мастило. Комунальники засипали його піском.
О 10-й рух під мостом відновили. Валентина Малько, Костянтин Сіріченко. Новини на Суспільному. Гонку переслідування бігли сьогодні учасники юніорського чемпіонату України з літнього біатлону, який проходить у Чернігові. Участь у змаганнях взяли 39 хлопців і 32 дівчини. Хто переміг, розкаже Ольга Онищенко. На чемпіонат України до Чернігова приїхали спортсмени з Харківської, Сумської, Чернігівської, Київської, Тернопільської та Львівської областей, каже головний суддя змагань. Сьогодні другий день змагань. В програмі сьогоднішнього дня змагань у нас гонка переслідування, яка проводиться за підсумками вчорашньої спринтерської гонки. У змаганнях беруть 39 юніорів. Участь та 32 юніорки. Сьогодні спортсмени на лижаролерах проїхали 12,5 кілометрів та пройшли 4 рубежі. Першу дистанцію подолав Руслан Бригадир із Тернопільщини з результатом 33 хвилини і 30 секунд. А це Олександр Пономаренко. Він прийшов другим. Йому 19 і він змагався на 4 чемпіонатах світу і на чемпіонаті Європи. Вчора він зайняв перше місце в гонці спринт. Такі змагання, каже він, підготовка до чемпіонату світу. Зимою, да, у нас 1 ноября вкатка буде в Фінляндії, тобто перший сніг. І потім вже робимо тренування, набираємо об'єм, ускоряємося і... В декабре місяці вже перші старти, відбори на етапі Кубка IBU і на чемпіонат міра. Чемпіонат України триватиме до 8 серпня. З переможців сформують команду для участі у літньому чемпіонаті світу, який відбудеться наприкінці серпня. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Скільки аліментів вдалося стягнути за перший рік дії законодавчих змін? Та як посилення відповідальності за несплату аліментів позначилось на дітях, яких виховує один з батьків? Про це сьогодні о 19:20 говоритимуть в студії «Теми дня» одразу після підсумкового випуску новин. Залишайтеся з Суспільним.